Ми попали у війну. Це були насправді спартанські умови життя. Жилося там, знаєте, поведуть туди, куди не хотів. І жилося там, де не хотів. По-людськи не хотів, бо по-перше, це дуже-дуже передова. Я от перший раз відчув, що то є таке мир насправді. Коли є загроза, коли стріляють, коли ми починаємо службу, служити, благословенне царство, тут стріляють міну, ну я ж не знаю, куди вони стріляють. Хто його знає, може зараз сюди прилетить. І дивлюся, всі стоять на службі, ніхто ніде не розходиться. Продовжую службу, там далі стріляють. Такі думки різні приходять до голови, але ти молишся. І знаєте, то відчуття такого спокою і миру. Що цікаво, що вони не довіряються тим священникам, які не були в гарячих точках. І я їх з одної сторони розумію, тому що вони десь там глибоко в душі собі думають, він мене не зрозуміє, він там не був. І воно дійсно в житті так буває. Бо можна зрозуміти тільки тоді людину, коли ти безпосередньо бачив те, що бачила вона. Річ в тому, що ще в сьомому класі ми так з мамою розмовляли за характером батька і тому подібне. Чому так стається між вами? Сварки деколи оці, або вона говорить, що знаєш, всі ви чоловіки такі. Ну всі ви, коли одружуєтесь, то ви там обіцяєте там любити і тому подібне, а потім, коли одружитесь, то вам тільки... Ну, я їй пообіцяв в сьомому класі, що я одружуватись не буду. Я над цим також думав. І мрія в мене була потім так. Раз я мамі пообіцяв, я це слово дотримаю, але стану військовим, буду заробляти і буду допомагати дітям, які мають батьків. Але батьки, ну, неблагополучні родини. Війна – це хаос, це руйнація, це жорстокість. І цей контекст дозволяє людині деколи забути про її людяність. Тому і говорить апостол Павло в одному із своїх послань, що наша боротьба як християн розпочинається у глибинах духу. Це одне із тих завдань, які військові капелани повинні ставити перед собою. Йдеться не лише про якусь зовнішню підтримку, але допомогти людині здолати будь-який слід зла у серці. Але перед, здавалося б, нездоланною силою зла у людині прокидається це божественне начало, яке підштовхує до пошуку нездоланної сили, нездоланної краси любові. І отут розпочинається теж така дуже... красива, можемо сказати, духовна історія людей, які починають шукати там, у контексті бойових дій, Бога.